Радикальних закидів і закликів дуже багато, але коли, не дай Боже, в місті буде хаос, то буде хто відповідати? Не той, хто закликає до хаосу, а міський голова. Я свідомий цього, тому я не можу допустити, щоб в місті Івано-Франківську не випікався хліб, і люди в магазинах не мали можливість купити хліб. Чи може зупинити роботу теплокомуненерго і не подавати гарячу воду і тепло? Абсолютно дурня. Тому всі служби, які зобов'язані забезпечити життєдіяльність міста, вони працюють, звичайно, в режимі, за виключенням адмінперсоналу. Адмінперсонал так само підтримав страйк. Я, як міський голова, не можу наказувати бізнесу страйкувати чи не страйкувати. Я можу звернутися, я, власне, це зробив через дорадчу раду і через раду підприємців, доручивши і заступнику провести консультації, щоб бізнес все-таки дослухався. Нічого страшного не буде, якщо сьогодні день пострайкують. Всіх грошей не заробиш. Але право бізнесу, тобто вони на своєму рівні мають приймати рішення, я не маю права вмішуватись в фінансово-господарську діяльність.